Більше двох годин без електропостачання залишились жителі Запоріжжя та області. Аварійні відключення сталися по всій Україні через ракетні удари ворога по інфраструктурі. Про це повідомила речниця Запоріжжя обленерго Зорислава Цупренко. Частина крамниць в місті зачинилися, інші обслуговували покупців лише за готівку. У нас є фонарик, і ми підсвічуємо, приймаємо товар, тому що виходу немає. Все вручную. Да. Терминал, естественно, не работает, понимаете? Это ужасно неудобно. За нас ладно, но покупателям неудобно. У нас загружений весь прайс-ліст аптеки і відпускаємо з нього по телефону. Предпочтительно готівкою буде. Якщо є можливість, можуть скинути на телефон, ми самі проб'ємо, коли появиться світло. В кожній аптеці є холодильники, препарати, які зберігаються в холодильнику. Холодильники, по можливості, стараємося не відкривати, щоб холод зберігав. Також в кожному холодильнику є хладагень, який буде ще підтримувати холод холодильнику. Через відсутність електропостачання запоріжанку Марину з роботи відпустили додому. Треба ж якось доїхати і все. Дитина вдома, зараз бігу бігом, бо сам буде сидіти в темноті. У місті та області тривають роботи з відновлення енергопостачання, зазначає Зорислава Цупренко. Також жителі деяких районів Запоріжжя залишились без опалення та водопостачання. Питну воду людям підвозили у цистернах.